Творця. Відповідно, що кожен кучечок, який є зібраний на першому колі, це один ряд, який символізує собою якраз єдність, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд і верхній ряд – це чотири неба і Творець зір. Ну, а в церкві, якщо взяти пані кадило, так само має чотири ряди, а зверху – хрест. Ну, і той символ є сильним оберегом, бо він прирівнюється геть аж до тої потужності енергетичної, яку дає захист ікона. І тут, якщо так взяти по тій кількості пучків і вкладеній енергетиці, в житнє колося, слово «жито», «жити», «життя», «жито» дає життя людині і, відповідно, є сильним оберегом. То тут мінімум може бути енергетика став ікон. Тому говоримо про те, що дай Боже нашій Україні сил, здоров'я, богунівцям наснаги в творчих навчаннях і викладачам терпіння і впевненості в нашій перемозі. Дай Боже, щоб ця перемога була швидкою. Так, швидкою і, як ми кажемо, з мінімальними втратами. Ну, хотілося б втрат з мінімальними, то щоб ми не платили, і так платимо занадто, але щоб платити мінімально. Цей дідух є якраз виготовлений рівнянами спільно із представниками бригади імені Богуна, тому що багато людей є в бригаді вихідців з Рівненщини, з Житомирщини, і їхні жінки так само долучені до виготовлення цього дідуха. Я думаю, що це добрий приклад того, як можуть богунівці піднести ім'я, славу Богуна на новий вищий рівень. Так. Чому? Тому що єдиний з нашої історії, можна з впевненістю сказати, Богун, який був лицарем слави і честі. Бачите, російські рашисти, терористи хотіли нас принизити, знищити, а завдячую Івану Богуну, нашому духу козацькому і єдності українського, і богунівцям в нас, бачите, і бойові бригади, то ми тільки зросли. Ми збільшили, стали сильніші і крок за кроком до перемоги. Тому ми дуже вдячні за дуже ідеологічний ідейний сувенір. Подарок буде в ліцеї Богуна для представників, для бригади, для командування, для всіх побратимів. Просто найщиріші вітання, найкращі побажання від богунівської нашої спільноти. Нам дуже приємно, що ми разом, крок за кроком, запрошуємо на навчання хлопців, дівчат 13, 14, 15, 16 з 7, 8, 9, 10, 11 клас. Будь ласка, завжди раді. Все тут вас, ми відносно тут і в безпеці, і забезпечення гірне, і від неньки України, від держав, від командування сухопутних військ. Ми також, до речі, в складі команди сухопутних військ. Тому разом до перемоги. Іван Богун нас об'єднує і приведе нас до перемоги. Як і до речі, було б добре нагадати, що якраз Іван Богун і почав деколонізацію України в наш час. Бо коли стояло гостро питання зняти з постамента Суворова... Ми були перші, пане Тарас, ми перші були, хто подав... Бо два роки потратив, скажу чесно, два роки пересварився з нашими славетними тут багатьма. Ну, але ми перемогли. Ірина, ми перемогли, так? Два роки. Бо так, якби зараз, то не було питань. П'ять хвилин і це. А тоді перші два роки, то це. Але вже ми в нас тоді. Ну і ми тепер сподіваємося до перемоги, так? На перемогу. Дай Боже, питання. Ми завжди для нашого часопису «Братство Богуна» записуємо такий от короткий коментар. Які найвизначніші риси Івана Богуна для вас? Що в ньому було найважливіше? Волі до перемоги, дух. Дух це визначає. Це те, що нам вдалося вижити, це те, що ми говорили перші 2-3 місяці, це, бо я, ну, якби, дорожу нашими відносинами з друзями, з поляками, з литовцями, з латишами, з найближчими, навіть ті ж американцями, британцями, але надто складно. А ми витримали, завдячуючи козацькому духу козаків-характерників, це те, що нам вистояли 2-3 місяці, перші 2-3 місяці. Так, зараз вже 10-й місяць, вже ми, скажімо, стійкістю ідеологічно перемогли, за духом перемогли.
От, так, залишилось це оформити, скажімо, фізично-юридично. Ну, все попереду. Ми не готові планити будь-яку. Ворог він будь-яку, нам не треба. Нам вже треба людей. Хто ж буде жити, там треба зберегти. І ми це завдячуючи козакам-характерникам, Богудівському духу, що було зроблено до нас, нашим правилам. Це їхня заслуга. І ми вже йдемо їхньою дорогою, йдемо до перемоги. А на ваш погляд, які його були основні риси історичної постаті? Мудрість, сила волі і честь. Це видатний полководець на наше бачення, тому що, власне, постаті Бугуна досліджували наше товариство. І це людина, полководець, як я вже сказав, але й державний діяч. Тому що в ті роки, в ті віки він твердо був свідомий того, що з Москвою робити. Так, він же писав, пам'ятаєш, що в Москві вони продають людей як худобу, так, це його золоті слова. Москві, ні в якому, каже, бо для них люди, ну, сміття. Тому це важливо. І другий момент, пам'ятаючи битву під Берестечко, ми не пам'ятаємо, тому що від нас заховали, а згідно новими дослідженнями була ще друга частина, Берестецько-Мізицька битва, і там була перемога, і, власне кажучи, король, який переміг нібито українське військо, чомусь пізніше опинився в монастирі. Переможці в монастирі не йдуть. Переможці сидять, пирують, шинкують, але не йдуть в монастирі, не замолюють гріхи. Тому правда завжди зверху. І сила Богуна якраз полягає в тому, що його одні вороги шанували, з честю до нього ставилися, так як взяти поляків, і інші, які принижували, стирали пам'ять, це взяти, даруйте, але назву так, як є представники Кацапстану.